Завершився матч 13-го туру ХФЛ Ліг Фенікс Самсон. Вітаємо сьогодні Фенікс з першою перемогою у чемпіонаті. Хороший матч. Емоції після матчу? Прекрасні, найкращі. Можливо, ви, коли ще не було трансляції, команда роділа. Вітала тренера, друг друга, всі на позитиви. На кінець-то ми добули цю першу нашу перемогу. Вже, в принципі, не програємо дві гри підряд, це вже третя. Сподіваюся, цей підйом буде продовжуватися. Будемо в наступній грі, по-моєму, шарком давати бій. Дуже щасливі, дуже раді. Дякую супернику за гру. Дякую вашій команді, бажаю успіхів.